Intrepid Studios скинули маску альфа-тесту для обраних. Вже 11 грудня гра виходить у Steam Early Access. Ціна падає в рази, а сервери чекає повний вайп, попри те, що раніше нас запевняли у зворотному. Сьогодні вперше відкрито подивимось на новий архетип Summoner. Оцінимо, як наразі виглядає функціонал дуелі, а потім серйозно поговоримо, чому Steam – це величезний ризик для репутації Ashes of Creation і чи не стане цей реліз пострілом собі в ногу. Привіт, друже! Ти на каналі Happy Grave UA і з тобою я, Happy, твій гід у світі Ashes of Creation. Почнемо з основної страви, першого погляду на новий архетип Summoner. Хто в дуеті головний? Пет чи заклинатель? Розробники намагались віднайти баланс між силою персонажа та пета, щоб вони гармонійно доповнювали один одного. І де ж тобі взяти цього пета? Забудь про приручення вовків у лісі. Твої пети – це конструкти з чистої есенції, бінарного коду магії, творення богині Вайри. Саме тому візуально вони наче постійно розчиняються у повітрі, випускаючи яскраві частинки, як те тліюче вугілля. Це пряма відсилка до Феніксу на логотипі гри. Розробники зазначили, що наразі це їх базова форма. Коли ж Summoner обиратиме сабклас, то зовнішній вигляд петів має змінюватись відповідно. До прикладу, Summoner з сабкласом Клірик буде некромантом, що керуватиме мертвяками. Твій класовий ресурс – це теж есенція. Ти генеруєш її своїми спелами та автоатаками петів, а витрачаєш, надаючи можливість петам використовувати навички. Нам показали трьох унікальних самонів. Guardian – велетень з двома кам'яними щитами на передніх кінцівках. Він не просто товстий та незграбний. Він може тримати на собі агро, наносити шкоду по області та ховатись у захисний купол, як та черепаха, прикриваючись передніми лапками. Це твій особистий танк, який значно полегшує проходження контенту в соло. Хантер – це не просто дамагер. Ти можеш прямо в бою перемикати його стійки між ближнім і дальнім боєм. І увага, кожен його скіл змінює свою дію залежно від стійки. Це подвоює твій арсенал. Як на мене, він дуже схожий на базові моделі гоблінів з їх анімаціями та звуками. Лінії розробників чи данина лору гри? Містік. Саме цей самон сподобався особисто мені найбільше. Це твій кишеньковий хілер з можливістю зцілення тебе, союзників, диспелом бафів та дрібкою DPS. Але Summoner – це не тільки про натискання кнопок дамагу чи хілу. Це про мікроконтроль. У нас є 3 команди руху – слідувати, рухатись до, стояти та одна бойова команда – сік – атакувати. Також можна обрати тип поведінки пета. Чи хочеш, аби він тебе захищав, бездіяв, або допомагав у бою, як тільки ти його розпочнеш. Давай розберемо, як це працює на практиці, бо тут є важливі нюанси. Follow – слідувати – це дефолтний режим. Пет біжить за тобою, але попереджаю одразу. На PTR зараз є баг, коли пет трохи заїкається або тупить, якщо ти рухаєшся на великій швидкості. Розробники знають про це і фіксять, але будь готовий до дивних рухів на старті. Move to – рухатись до. Це твоя тактична зброя. При активації з'являється спеціальний маркер під курсором. Ти вказуєш конкретну точку, і пет біжить туди і стоїть там, доки ти не даси іншу команду. Stay – стояти. Це команда повної зупинки. І коли я кажу повної, я маю на увазі саме це. Якщо, до прикладу, твій Guardian замахнувся для удару, а ти натиснув Stay, він перерве анімацію атаки і завмре на місці. Будь-яка команда руху пріоритетніша за бій. Може виникнути питання, а що, якщо я залишу пета в кущах і втечу? Тут працює правило 40 метрів. Це твоя ефективна дистанція. Якщо ти відбігаєш далі, ніж на 40 метрів від місця, де наказав пету стояти, команда Stay злітає і вмикається режим Follow. Пет просто побіжить до тебе. А якщо пет застрягне десь у текстурах або відстань стане критичною, спрацює логіка телепортації, і він миттєво з'явиться біля тебе. Ніякого десамону. Твій покемон завжди повернеться додому. Пам'ятаєш оті речі, які мали на собі резисти від некротичної магії, і ніхто не знав, на що вони тобі треба. Так от, Summoner вводить в гру поняття Spirit, Necrotic, Arcane магії, подібно до того, як маг використовує вогонь чи лід. На презентації нам показали лише декілька скілів Summoner, які можемо розглянути тут. Spirit Shred – базовий damage over time, наносить Spirit Damage. Головне джерело генерації есенції. Кастується швидко, висить 12 секунд. Можна розтягнути до 20 секунд.
В кінці дії навішує на ворога дебаф Дизмораль. Mortal Blast наносить шкоду у радіусі вибуху довкола цілі. Має 3 заряди і кастується 1,5 секунди. Працює в синергії Spirit Shred. Якщо кинути на ціль під дію дебафу, він поширить зараження на ворогів навколо. Hex – арканний дебаф з таймером. Це бомба сповільненої дії. Чіпляється на ціль на 20 секунд. Вона вибухає в кінці, завдаючи відчутної шкоди, але ти можеш прискорити вибух своїми іншими атаками, навичками та автоатаками пета. Після вибуху або смерті цілі кулдаун Hex скидається. Disintegrate – некритичний промінь, який потрібно підтримувати. Він не тільки дамажить, а й накладає сповільнення Snare, яке стакається. На PTR цей скіл має баг зі звуком, занадто гучний, але це точно виправлять. Dimensional Bolt – ти кидаєш магічний снаряд, що наносить шкоду від аркани. У тебе є вікно в 5 секунд, щоб натиснути кнопку повторно, і твій пет телепортується в точку влучання за спину цілі. Це може стати прикольним тактичним інструментом, враховуючи іншу навичку, що дозволяє мінятись позицією з петом. Звісно, Самонер має помітно більше цікавих та корисних навичок у рукаві. Точно варто зробити огляд на нього після релізу. Цікаво, що розробники на стрімі самі визнали, що Самонер зараз виглядає занадто OP, бо має і бурст, і сустейн, і контроль. Ми вже проходили це з розбійником, тож впевнений, вони зможуть це збалансувати. Крім глобальних новин, розробники показали механіку, про яку гравці просили дуже давно – офіційну систему дуелей. Раніше, щоб перевірити скіли або просто помірятися силами з другом, доводилось використовувати старий дідівський метод – вмикання режиму PvP. Це було не завжди зручно і несло певні ризики. Тепер у гру додали повноцінну функцію дуелі. Безпечний PvP дозволяє битися сам на сам без втручання сторонніх механік флагування чи карми. Система гаряча, щойно з печі. Зараз дуель – це ідеальний інструмент для тестування білдів та ротацій. Розробники використовували дуель саме для того, щоб безпечно продемонструвати нові здібності Самонера, не агрячи монстрів навколо. Хоча система ще потребує полірування, як і все в Альфі. Сам факт її появи свідчить про те, що Intrepid почали приділяти увагу Quality of Life і чам для соціальної взаємодії гравців. Тепер переходимо до гостренького – вайп. І проблема не в тому, що сервери очистять. Це альфа, ми звикли. Це потрібно, і це правильний крок. Проблема в відсутності прозорості зі спільнотою при відкритій розробці. Лише за 2 тижні до анонсу Маргарет, директор з комунікацій, чітко заявляла – вайпів не буде. І ось раптом розворот на 180. Така різка зміна підриває довіру до проєкту. Інша справа, якби вони сказали, що ще немає конкретного рішення, що вони думають, як буде краще і тому подібне. В результаті маємо, що маємо, та стандартні відмазки, розробка – це процес нестабільний і можливі зміни. А як ти ставишся до цієї ситуації? Напиши в коментарях. Менше з тим, не будемо множити негатив і поглянемо, що нас очікує до вайпу. До 26 листопада буде доступний тільки PTR-сервер, Лотарія та Шоль вимкнені. З 26 до 1 грудня лайв-сервери знову будуть в строю. 1 грудня ком'юніті-івент з можливістю отримати максимальний рівень маунтів та загадковим спотворенням. По масштабам може бути щось схоже на івент наприкінці другої фази. 11 грудня вайп і гра виходить у Steam. Ціна питання $50 зі знижкою 15% до 25 грудня. Виходить 42,50 та підтримкою регіональних цін. Чому це відбувається? Одна з причин, яку озвучив Стівен, це фінансування. Давайте порахуємо гроші, як дорослі люди. У студії приблизно 250 розробників. Знаходиться вона у Сан-Дієго, де середня зарплата розробника плюс-мінус $100 000 на рік. Це 20-25 мільйонів доларів на рік тільки на зарплати, не рахуючи оренду, сервери та інші витрати. Гра в розробці як мінімум з 2017 року. Якщо не помиляюсь, Стівен казав про 100-150 тисяч проданих альфа-доступів. Скажімо, по $120 це вийде 18 мільйонів. На кікстартері вони заробили трошки більше 3. Отже, в сумі цього навіть не вистачить покрити витрати на оплату праці за 1 рік. Так, це все приблизні підрахунки, проте гроші мають властивість закінчуватись. Вихід у Steam – це логічний крок для підтримки життя студій. Це не скам, це бізнес, маркетинг та піар-необхідність. Який може бути скам собі в мінус? Але тут криється величезний ризик. Аудиторія Steam зовсім не схожі на тих, хто придбав гру раніше. Це нетерплячі тестери з синдромом альфи.
Це звичайні геймери. Заплативши кошти за гру, більшість просто ігнорує банер «Ранній доступ» і ніколи не прочитають про його умови чи поточний стан гри. Їм байдуже на технології сервер-мешингу, якщо персонажі так і застрягають на межі сервер-воркерів чи телепортуються туди-сюди. Останні півроку, а фанати назвали це фаза 2.75, гра відчувалась застійною. Якщо 11 грудня гравець зі Steam зайде, побачить лаги, баги та падіння FPS, він напише негативний відгук і зробить повернення коштів, яке тепер за стандартами Steam до 2 годин гри. Включно з магазином на сайті Ashes of Creation, тож будьте дуже уважні. Early Access має жахливу репутацію. Якщо рейтинг гри впаде до змішаного або негативного на старті, відмитися від цього буде майже неможливо. Стівен каже, вони до цього готові, але чи достатньо цього? Поділись своїми думками у коментарях. Для тих, хто все ж наважиться придбати доступ за новою ціною, ви отримаєте доступ до Альфа 2, Бета 1 та Бета 2, 1 місяць ігрового часу після виходу гри, доступ до PTR-серверу, неексклюзивний косметичний плащ, Mount Autumn Guardian за досягнення 25 рівня після релізу в Steam Early Access. На стрімі не згадували за внутрішню ігрову валюту, яку отримали власники наборів вартістю від $100. Поки невідомо, чи буде вона тут чи ні. Гравці, які придбали гру до 11 грудня та мають певний час в грі, не залишаться з пустими руками. Вони отримують 2 унікальні титули: The Cultist of the Eternal Fire, культист вічного вогню, та Knight of the White Flame, лицар білого полум'я. Ці титули мають візуальний ефект, вони змінюють колір фарбування твого плаща. Титул культиста робить плащ чорно-червоним, а лицаря біло-золотим. Косметичний плащ, який входить у новий набір за $50, буде автоматично виданий усім поточним тестерам Альфа 2. Як і нові гравці, ветерани можуть отримати скін на маунта Autumn Guardian. Умова та сама – досягти 25 рівня персонажа під час періоду Early Access, після 11 грудня. Тобто головна перевага старожилів – це унікальні титули, що змінюють колір одягу та збереження доступу без необхідності купувати гру повторно. Я дивлюсь на це з дуже обережним оптимізмом. Схоже, Intrepid намагаються всидіти на 2 стільцях, отримати масового гравця для фінансування та тестування, але при цьому називати гру альфою, щоб виправдати баги та потенційні вайпи. Але в Steam це не дуже працює. Фаза 3 мала стати етапом полірування та контенту, але по факту ми отримали стагнацію, серйозні баги та відтік гравців. Виводити такий продукт на масовий ринок – це ходити по лезу ножа. Я дуже хочу, щоб гра вижила, бо ідея Ashes of Creation – це мрія ММО-задротів тих бородатих часів. Але боюся, що реальність капіталістичного релізу може бути жорстокою. Зниження ціни до $50 – це добре, але чи готова гра прийняти тисячі нових людей без технічного колапсу? Це велике питання. Єдине, що попрошу вас, не потрібно знищувати рейтинг гри, закидаючи типовими коментарями «Це скам», «Привіт, Star Citizen» і так далі, якщо ви особисто її не спробували. Як мінімум, це буде чесно. Отже, грудень буде гарячим. Ми отримуємо неймовірного самонера, який виглядає як найвеселіший клас у грі. Нас чекає доступна ціна та реліз у Steam, але ми платимо за це втратою прогресу, порушеними обіцянками та величезним ризиком для майбутнього гри. Моя порада, якщо ви ще не купили гру, почекайте перших тижнів після 11 грудня. Подивіться стріми, почекайте відгуки. А в коментарях під відео є посилання на нашу українську спільноту в Discord, гільдію, а також мій Telegram і Twitch канали. Маєш гру і хочеш грати разом? Приєднуйся до Ukrainian Pub. До зустрічі в наступному відео!